Рецептурні ліки за електронним рецептом. З квітня змінюється процедура відпуску таких медикаментів. Електронний рецепт пошириться на всі готові лікарські засоби з відповідного державного реєстру та підлягатимуть відпуску за рецептом лікаря. Повідомили в МОЗ України, виписати е-рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності – державної, комунальної чи приватної клініки або ж лікар ФОП. Для цього закладу не потрібно мати договір з НСЗУ. Відтак, підписана декларація для цього не потрібна. Втім, пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я.